У минулу п'ятницю в Ізмаїлі на центральній площі перед міськвиконкомом відбулася урочиста презентація відділу організації несення служби патрульної поліції. Сьогодні, в цей сонячний і весняний день, ми запускаємо відділ патрульної поліції у вашому місті, місті Ізмаїл. Віра до патрульного поліцейського дуже висока. Чому? Тому що формується думка у людей на вулицях, коли потрібна допомога, простому громадянину на вулиці, прибуває патрульна поліція, і вона допомагає людям. В урочистій церемонії взяли участь представники керівництва Національної поліції України з Києва і Одеси, жителі Ізмаїлу. Це підрозділення в Ізмаїлі дуже важливо. Дуже приємно бачити, що багато молоді. Я сподіваюся, що ребята, які стоять, присутствують, в дальнейшем кто-то из парней, из девушек выберет именно путь работы в патрульной полиции. Руководством МВД принято решение о том, что будет создано подразделение аэроподдержки, которое будет дислоцироваться как в Одессе. И второй пункт назначения – это город Измаил. Это уже обговаривали. То есть будут полицейские вертолеты. То есть мы полностью делаем Измаил европейским городом с европейской полицией. Ініціатива запуску нового правоохоронного підрозділу належала мерії і була продиктована необхідністю зберегти стабільність в південній точці нашої країни. Я хочу сьогодні благодарити руководство країни за особливе внимання нашому регіону, за те, що сьогодні мирне небо, плюс 17, як підтвердження нашої гостеприимності, ми зустрічаємо представників патрульної поліції. Город верит вам, надеется и создает все условия для комфортного несения службы. Я хочу вам пожелать удачи и в добрый путь. И сказать, что жители Измаила вас любят, доверяют и надеются на будущее нашей любимой страны. Шефом ізмаїльських патрульних став старший лейтенант Василь Коряк – офіцер, який більше року воював під Донецьком. І на Маріупольському напрямі командував ротою 41-го мотопіхотного батальйону. Це бойовий офіцер, який пройшов війну на сході України і далі продовжує нести службу, прийшовши в патрульну поліцію України. І я дуже радий, дуже гордий, що я маю можливість цю людину представити в вашому місці, тому що це буде головний помічник і головний друг жителів міста Ізмаїл. Чому? Тому що він знає свою справу і він як людина дуже достойна. У місті працюватиме 82 людини особового складу, 10 екіпажів. Для цього відділу виділено по 5 автомобілів марки «Рено Дастер» і «Міцубісі Аутлендер». Та через 3 місяці планується почати патрулювання водою. Для цих цілей виділять 2 поліцейських катера. Набір співробітників триває. Зарплата рядового патрульного складатиме 10 200 гривень. Поліціанти будуть тимчасово мешкати в відремонтованих приміченнях колишньої військової частини в Волгограді. Щоденну доставку екіпажів в Ізмаїл забезпечить місто. Після урочистостей керівники міста і поліції відвідали відремонтовану будівлю по вулиці Телеграфної, 72, де розмістився новий підрозділ. На черзі відкриття відділу патрульної поліції в Болграді. Прийом на навчання триває. Подробиці можна дізнатися на сайті відомства. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.